Доброго дня, мене звати Олександр Маханець, я працюю в Центрі міської історії, займаюся проєктом «Міський медіа-архів». І сьогодні для того, щоб доповнити наш лекторій про кіноаматорство і аматорське кіно, я хочу поговорити про питання, які пов'язані з технологією, виробництвом, політикою і те, як вони визначали явище кіноаматорства. Для цього я користуюся терміном «політична економія», під яким сьогодні ми розуміємо дисципліну, яка включає в себе і політику, і економіку, і соціологію, для того, щоб визначати і вивчати взаємозв'язки між різними сферами життя людей. Моєю тезою є те, що кіноаматорство як окреме явище, і що не менш важливо, як масове явище, масове соціальне явище у ХХ столітті, стало можливим завдяки сприятливому економічному та політичному підґрунтю. І економіка, і політика були дуже двома важливими чинниками, які постійно діяли на це явище. Кіноаматорство реалізовувалося в різних політичних режимах і устроях, і відповідно до цього мало якісь певні свої локальні особливості, але разом з тим мало і деякі глобальні спільні риси. І, зокрема, варто виділити те, як розвивалася культура аматорських зйомок в Європі, в Сполучених Штатах Америки або в Радянському Союзі, де політичний устрій відрізнявся. Наголошуючи на значній ролі політики, економіки, технології і медіа, я все-таки не відкидаю і не маю на меті применшити вплив уяви і ідей, які стоять біля витоків кіно як медіа. Його появі слід завдячувати цьому неспинному вогню бажання, якщо цитувати Джефрі Бетчена, який вжив цей термін «вогонь бажання» для дослідження ранніх витоків фотографії. Тож бажання зафіксувати рух, зафіксувати зображення було у людства віддавно, а винахід фотографії тільки його і підсилив. Отож, щодо терміну аматорство і звідки він виник. Для того, щоб пояснити цей термін, варто звернути увагу на процеси, які відбувалися в 19 столітті, зокрема процеси і початок процесів індустріалізації і також професіоналізації. У цей час змінюється спосіб отримання знання і фаху, який тепер вже все частіше не передається там від покоління до покоління в такий традиційний спосіб, а навпаки здобувається якась певна профільна освіта. Так, сфера діяльності людей починає професіоналізовуватися, і разом з тим появляється поділ часу на робочий час, професійний час і час вільний. Тобто час вільний від роботи, який пов'язаний з дозвіллям, пов'язаний з відпочинком, з якимись приватними справами. І, власне, в цей вільний час, він в першу чергу пов'язаний якраз з практиками аматорства, які також з'являються, про які можна говорити от з кінця 19 століття. Вони поширювалися на різні сфери життя і означали те, що хтось займається улюбленою якоюсь справою, тим, чим йому подобається, якимось своїм хобі. І звідси й походить саме слово аматорство. Аматор – це той, хто любить. Поява такого явища, як аматорство, вона не була якимось одномоментним актом. Тобто це був поступовий процес, який почався в 19 столітті і разом і триває, в принципі, тривав протягом 20 століття. Зрештою, про аматорство ми можемо говорити і зараз. Але для того контексту якраз дуже важливо, що ми говоримо про Західну Європу, про Сполучені Штати Америки, оскільки це явище модернізаційних процесів якраз є важливим для цього контексту. Іншою дуже такою важливою ознакою кіноаматорства це є якраз економічна складова і те, що воно не передбачало якоїсь вигоди чи заробітку. Навпаки, аматорство – це було тією сферою, тією діяльністю, яка споживала, яка використовувала ресурси, які отримані в професійний спосіб. Інший важливий компонент цього терміну кіноаматорство – це, власне, кіно, нове медіа, яке з'являється наприкінці 19 століття. І, власне, винайденню цього терміну ми завдячуємо численним винахідникам, які експериментували і намагалися зловити рухоме зображення, і серед них Едвард Мейбридж, Луї Лепрінс або, наприклад, брати Люм'єри, які вже, по суті, почали формувати оцей зачатки кіноіндустрії, яку ми тепер називаємо професійною.
Саме цих перших винахідників ми можемо і назвати аматорами, оскільки вони взаємодіяли з технологією і робили свої перші зйомки. Паралельно з цим, на початку вже ХХ століття відбувалося багато спроб пристосувати це медіа, важке, громістке медіа, кінокамеру для приватного використання. Причиною цьому було також і бажання опанувати нові ринки. І так як напередодні аматорська кінокамера Kodak Brownie зазнала успіху, зокрема на ринку США, багато виробників, бізнесменів, винахідників намагалися повторити цей успіх цієї камери, створивши кінокамеру, яка буде призначена для приватного вжитку. На шляху до цього стояло безліч перепон, зокрема те, наскільки була дорогою ця технологія, наскільки дорогою була кіноплівка, а крім того, вона довгий час залишалася небезпечною, оскільки використовувала нітратну основу, яка була легкозаймистою і, відповідно, була заборонена для використання в приватних домівках. Лише з 1912 року була винайдена кіноплівка безпечна на ацетаті целюльози, яку можна було використовувати для приватного вжитку. Ще одним важливим таким елементом цього процесу опанування технології була система патентів. І якраз дуже багато конкурентів на ринку і в Сполучених Штатах Америки, але також і в Європі конкурували між собою за патенти, за винайдення нових способів і нових форматів для того, щоб власне сконструювати цю ідеальну для масового використання, приватного використання кінокамеру. Одним із перших таких серійних кінокамер, які вийшли в серійне виробництво, були кінокамери марки Kodak в Сполучених Штатах Америки і також кінокамери, які були створені в Франції компанією Pathé Frères, братів Pathé. Якщо кінокамера братів Pathé Франції передбачала зйомку на кіноплівку шириною 9,5 мм, то кодаківський формат був 16 мм. Власне, 16-мм кінокамера Kodak з'явилася на ринку в 1923 році. І комплект цього обладнання кінокамер якраз коштував 300 з чимось доларів. На сьогодні це десь еквівалент 5000 доларів, щоб підрахували дослідники. Цікаво, що з однією з перших кіноаматорів, яка, власне, користувалася цією кінокамерою Kodak, була Маріон Норріс Глісон, яка жила в Рочестері, переїхала в Рочестер разом з своїм чоловіком, який був приватним органістом Джорджа Істмана, власника кінокомпанії Kodak. Він полюбляв органи, мав в себе вдома орган, і він, відповідно, запросив органіста, який переїхав до них в місто, для того, щоб кожного дня для Джорджа Істмана виконувати якісь композиції. А його дружина, яка також перебувала в цьому середовищі і, крім того, займалася аматорським театром, власне, стала першою, хто використовували прототип цієї кінокамери Kodak для 16 мм і знімала свої перші фільми ще до налагодження виробництва цих камер. Після того, як камера Kodak вийшла в масовий обіг, а в Європі, відповідно, камери менших компаній, зокрема французьких, швейцарських і німецьких, також використовували власні формати плівки. По суті, кіноаматорство відбулося як окреме явище, яке вже доступне для покупки і не потрібно самому винаходити камеру для того, щоб нею знімати. Камеру можна придбати. Однак це було дуже дорого, тому це явище поширилося великою мірою серед привілейованих класів і доступним було тільки для тих, хто був доволі заможний. І тут є якраз такий цікавий соціальний аспект, оскільки часто в таких заможніх сім'ях жінки не працювали і мали багато вільного часу, який проводили вдома. Власне, саме на них скеровувалася реклама компаній, які рекламували кінокамеру і зображали жінку з цією кінокамерою, яка, маючи достатньо часу для дозвілля, могла би знімати якісь свої або побутові сюжети, або ж також створювати фільми. Перепоною для розвитку
активного і поширення цієї аматорської кінотехнології була економічна криза кінця 20-х, початку 30-х років, що в результаті призвело до того, що формат кіноплівки аматорської ще більше звужився для того, щоб зменшити витрати, але також зробити камеру компактнішою. І в 32-му році була представлена перша кінокамера формату 8 мм, це кінокамера Cine Kodak. Це, по суті, половина формату 16 мм, тобто виробники поділили саму ширину цієї плівки на два. Звертаючись до якихось таких локальних контекстів, які пов'язані, зокрема, з розвитком кіноаматорства у Львові для міжвоєнного періоду, характерним було те, що кіноаматорство поширювалося серед людей, які цікавилися, по-перше, технологіями, які цікавилися фотографією і які цікавилися туризмом. Таким якраз яскравим прикладом був Адам Ленкевич, львівський професор, викладач гімназії і філолог, але також фотоаматор та активний учасник туристичного руху в міжвоєнній Польщі. Він входив до кола людей, які знімали на кінокамеру свої подорожі. І крім того, він, власне, в гімназії, де він працював і викладав, він організовував кіногуртки. Або іншим прикладом є мандрівниця Софія Яблонська, яка також починала з того, що керувала кінотеатром в Тернополі в свої молоді роки, а пізніше поїхала підкорювати кіноіндустрію до Франції. Однак після кількох спроб акторкою не стала, але стала мандрівницею, письменницею і багато знімала у своїх подорожах. Також кіноаматорська технологія дозволила, особливо в міжвоєнний період, для різних меншин, для різних груп створювати свою альтернативу професійній індустрії кіно, яка мала монополію, яка передбачала затрати дуже великих ресурсів. Так, наприклад, в міжвоєнній Галичині Юліан Дорош був таким прикладом кіноаматора і режисера, який створював свої роботи, які були скеровані великою мірою на спільноту українців, які не мали власної індустрії кіно, а офіційна мережа і офіційна індустрія великою мірою належала тоді ця монополія Польській Республіці. І таким чином Юліан Дорош, зокрема на замовлення різних підприємців українців, в цей час знімав фільми, і свій перший повнометражний фільм «До добра і краси» ігровий зняв в 30-х роках, власне, на Галичині. Ця технологія стала можливістю реалізувати себе багатьом художникам, які експериментували з медіа рухомого зображення. І, зокрема, Майя Дерен, яка народилася свого часу в Києві, також знімала свої перші фільми на аматорську кінокамеру, дописувала статті про кіноаматорство у популярні журнали. І такий відомий її фільм «Полуденні Сіті» якраз є першою роботою, яка була відзнята в 40-х роках. Важливу роль технологія кіноаматорська відіграла і у воєнний час, оскільки кінокамера стала, по суті, таким необхідним засобом для пропаганди. Тобто військові, які йшли на фронт, брали з собою компактні кінокамери і мали можливість відзняти сюжети, пов'язані з війною, з місця зйомок. Дуже часто потім ці матеріали використовувалися або як документи, або для того, щоб створювати пропагандистські мілітарні фільми, які також тиражувалися в часи війни, показувалися в кінотеатрах. Таким чином підтримували бойовий дух населення. І це великою мірою стосується, наприклад, американського контексту, оскільки на американській території не відбувалося війни, але комунікувати питання, пов'язані з війною, потрібно було для населення, для того, щоб цю війну обґрунтовувати. І таким чином такі компактні кінокамери дозволяли документувати, власне, події війни. І, власне, завдяки цій технології ми тепер маємо в доступі певні зйомки, певні свідчення, які пов'язані з тим часом. Повоєнна реорганізація економіки знову назад на цивільний сектор означала, що індустрію потрібно
дуже сильно переорієнтовувати. І це також провокувало таке масове виробництво кінокамер, кінотехніки, але також кіноматеріалів, тобто кіноплівок, які все більше і більше використовувалися як з боку державних замовлень, так і працювали для приватної індустрії. Чим більше виготовлялося матеріалів, тим дешевшими ставала якась конкретна одиниця. І, по суті, 50-ті, 60-ті, 70-ті роки і в Європі, і навіть також і в Японії, і в Сполучених Штатах Америки, але також і в Радянському Союзі, вони характеризуються цією вже масовістю, набагато дешевшою, ніж в попередні періоди аматорської кінотехніки, яка стала можливою і доступною для ширших верств населення. Хоча разом з тим експерименти продовжувалися з самою технологією, оскільки конкуренція на ринку була надзвичайно тісною. По-перше, були намагання синхронно записувати звук, і це важливий момент для кінотехнології, аматорської кінотехнології, щоб плівки і зображення писалося без звуку, але в 60-х-70-х роках вже були спроби створені певні експериментальні кінокамери, які могли записувати звук на 8-мм кіноплівку або на Супер 8 плівку. Це означало, що на тоненькому краю кіноплівки розміщувалася магнітна стрічка, а в камері вже був вбудований мікрофон і магнітна головка, яка на цю стрічку записувала звук. Однак такого широкого поширення ця технологія не набула через те, що в цей час, зокрема в 70-х роках, вже з'являється відеоформат, і він, по суті, був конкурентним. Інші дуже цікаві спроби, які, наприклад, були в Сполучених Штатах, і експерименти, це намагання повторити успіх моментних фотографій Polaroid. І, власне, компанія Polaroid розробила свою технологію, яка називалася Polar Vision. І це були картриджі, які мали в собі і плівку, і також проявник. Вони могли відзняти там 20 секунд чи 1 хвилину. Після того заряджалися в спеціальний проектор. Там за якісь 1 чи 2 хвилини плівка проявлялася, і її можна було відразу переглядати. Але знову ж таки, відео, яке давало той самий моментний перегляд і моментну зйомку, виграло вже конкуренцію в цієї технології, яка до кінця ХХ століття вже почала занепадати. І тут, на цьому місці, я хочу відскочити в бік, для того, щоб пояснити деякі аспекти, які якраз пов'язані з радянським кіноаматорством, з місцевим контекстом і те, як радянська політична система впливала і взаємодіяла з кіноаматорським рухом. По-перше, варто наголосити, що, по суті, до війни кіноаматорства як такого в Радянському Союзі не було. В тому виді, я маю на увазі, не було кіноаматорської кінотехніки, звичайно, не було також кіноаматорських кіноплівок. І виробництво і спроби створити перші такі компактні кінокамери, вони вже були в 40-х роках, однак вони були безуспішні. І, по суті, початком такого радянського кіноаматорства можна назвати кінець 50-х років. Коли була випущена перша кінокамера «Турист», вона була вже серійного виробництва, але вона не було, і таких зразків було не так багато. Але також, що не менш важливо, коли проводився міжнародний фестиваль молоді у Москві, і одним з розпоряджень всезагальних і вседержавних було утворення мережі кіноаматорських клубів, які створювалися і реалізовувалися по ієрархії профспілок, кіностудії аматорські створювалися при заводах, при різних підприємствах. І таким чином заохочувалося дозвілля населення, дозвілля робітників, яке мало би бути, власне, підпорядковано цій організованій мережі кіноаматорів. Серійне виробництво кінокамер, таке, яке вже можна сказати, постійне, було вже налагоджене в 60-х роках, існувало кілька заводів в Радянському Союзі, в тому числі у РСР, які виготовляли кінокамери формату 16 мм і також формату 8 мм. Зокрема, одна з найпоширеніших радянських кінокамер була кінокамера «Кварц», ось така модель, або теж не менш поширена «Екран». Це є «Екран 4», яка мала 3 змінні, по суті, лінзи, об'єктиви, які дозволяли знімати з різною фокусною відстанню. Однак, те, що виробництво камер радянських, це кінець 50-х, початок 60-х років, абсолютно не означало, що спроб кіноаматорських до того моменту не було.
знову ж таки, вертаючись до вже згаданого сьогодні Джефрі Бетчена, оцей вогонь бажання знімати, він поривав багатьох людей на такі технічно-творчі експерименти. І відомі приклади, коли люди намагалися самі створити кінокамеру для того, щоб нею знімати. Наприклад, Георгій Котельніков з Маріуполя, а в радянський час це місто називалося Жданов. В 50-х роках, коли він був студентом, на блошиному ринку побачив кінокамеру, однак не встиг її купити, коли прийшов на наступний день. І ця думка про можливість зйомок його дуже сильно мотивувала. І він протягом 5 років, протягом свого навчання в інституті, займався розробкою власної кінокамери, на яку можна було би знімати фільми. І ця кінокамера використовувала звичайну фотоплівку, яка була в доступі формату 35 мм. Він її, подібно до кіноплівки аматорської, проявляв і потім по позитивному процесу для того, щоб, знову ж таки, використовуючи цю камеру, зображення, яке він відзняв, можна було проєктувати. До камери представлявся спеціальний блок з лампою, змінювався об'єктив на проекційний, який проєктував відзняте зображення. Одна фотоплівка – це орієнтовно 1,5 метри довжини, і, відповідно, не так багато можна було на неї зняти. Тому кінокамера була розроблена таким чином, що вікно кадру було дуже маленьким і дозволяло зняти 4 доріжки на одну фотоплівку. 2 знімалися з однієї сторони, потім плівка витягалася, переверталася іншим боком, заряджалася в камеру, і ще 2 доріжки дознімалися. Також, що цікаво, камера мала прямий привід, не мала такого стабілізатора, і це означало, що швидкість зйомок залежала від того, з якою швидкістю цей оператор крутить ручку, тобто швидкість була нестабільною. Це дуже цікава знахідка. По суті, в 56-му році автор зняв на цю камеру кілька з якихось коротких сюжетів із своїх фільмів, але пізніше, коли вже з'явилися серійні камери, то він вже використовував якраз таку серійну кінокамеру. Іншою можливістю знімати до того, як з'явилося власне виробництво кінокамер в Радянському Союзі, були камери, які привозили військові, які поверталися з війни. Вони могли їх перепродувати і в різний спосіб вимінювати. Але це означало, що немає самого матеріалу, на який можна знімати. Тобто, якщо камера була з якоюсь кіноплівкою, то, звичайно, що можна було спробувати дістати ці матеріали з заходу і знімати на них. Ще одною можливістю вже пізніше дістати західні камери були комісійні магазини. Багато громадян Радянського Союзу все-таки хоч якусь, але можливість подорожувати мали, так само, як приїжджали в Радянський Союз туристи, і час від часу в комісійних магазинах могли з'явитися кінокамери, як, наприклад, ось цей Canon, одна з таких верхніх лінійок, і остання кінокамера Canon, яка передбачала зйомку на 8-мм кіноплівку. Ця камера була придбана в комісійному магазині у Львові Орестом Бачмагою. Також дуже важливим для місцевого контексту кіноаматором, який, крім того, свого часу сам також сконструював кінокамеру, дуже мініатюрну, по суті, розміром в сучасний смартфон, можливо, трошки товстіше. В ширині має 4 см. Цю камеру він зробив, повернувшись з армії. А крім камери, зробив 2 моделі власних кінопроекторів з магнітофонами, з блоками, які дозволяли відтворювати звук паралельно з показом фільмів. Продовжуючи говорити про радянський контекст і не тільки про виробництво кінокамер, але й про організацію самого кіноаматорського руху, який, по суті, власне, відрізнявся в Радянському Союзі тим, що великою мірою був організований зверху, тобто з ініціативи влади, і заснована була мережа кіноаматорських клубів, кіноаматорських студій, гуртків, які діяли при різних підприємствах для того, щоб знімати фільми, для того, щоб населення могло займатися дозвіллям, або це ж також можливість вручити оцей інструмент пропаганди, тобто аматорське кіно, самому народу. Таким чином, при різних підприємствах діяли аматорські студії, або при будинках культури діяли кіногуртки, де також могли займатися
і вчитися кінозйомок діти. Тобто це був такий важливий напрямок колективного кіноаматорства. Наприклад, один з фільмів, який є у нас в колекції в міському медіа-архіві, це фільм з такої аматорської кіностудії «Символ», де, зокрема, дуже активним автором був Віктор Кізима, який зняв фільм про народного майстра, який виточує різні вироби з дерева і таким чином проводить свій вільний час. Це фільм-портрет, досить такий характерний жанр для кіноаматорів, тобто коли оповідь вибудовується, розповідаючи про якусь окрему людину, про її професію або про її якесь приватне життя, яке, звичайно, що повинно бути зразковим, і ця людина повинна займатися корисною справою. Так от, аматорська кіностудія «Символ» діяла при цукровому заводі в селі Ульянівка Кіровоградської області. Сьогодні це село міського типу називається Благовіщенське. Завод мав досить багато прибутків, оскільки цукор – це дуже важливий ресурс, і таким чином міг інвестувати в дозвілля. І ця кіностудія була добре і гарно обладнана. Але ще краще були обладнані кіностудії при великих індустріальних підприємствах. Зокрема, в місті Маріуполь, а тоді в місті Жданов, був дуже активний організований клуб кіноаматорів, які діяли при різних підприємствах важкої промисловості, зокрема металургії. Тут їхні студії були настільки добре обладнані, що ці кіноаматори знімали свої фільми на професійне обладнання, тобто 35-мм кіноплівку, мали можливість створювати і тиражувати її, знімати фільми, записувати синхронно звуки. З кінця 60-х років різні ці студії, які діяли при різних підприємствах Маріуполю, об'єдналися в міський клуб кіноаматорів, Ждановський клуб кінолюбітелів, оригінальна назва, для того, щоб створювати кіножурнали, які називалися «Приазовський екран», і щомісячно висвітлювати місцеві новини з життя підприємств і з життя міста на великому екрані в кінотеатрі, використовуючи, власне, цей професійний формат. Підсумовуючи радянський досвід, варто наголосити на цьому дуже важливому і, по суті, особливому колективному кіноаматорстві, тобто як груповому русі, який розвивався, так і на приватних практиках індивідуального кіноаматорства, які передбачали часто або приватні зйомки, так зване домашнє кіно, фіксування якихось важливих життєвих подій або подорожей, або створення просто розважальних фільмів. Ці розважальні фільми також часто знімалися в якомусь товаристві вузькому колег або друзів, і були способом такого спільного проведення часу, а потім також спільного перегляду цих стрічок. Часто в ці сюжети, це, власне, були ігрові фільми, вони наслідували різні такі популярні фільми масової культури, зокрема західної або радянської популярні комедії, і від них якраз дуже відлунювала оцей атмосфера і дух холодної війни, оскільки зазвичай в таких фільмах з'являються сюжети про якихось чужих агентів, які намагаються викрасти технології або якісь детективні історії, які якраз були дуже поширеними в масовому кінематографі в 70-х і 80-х роках. Ну і звичайно, що приватні зйомки, індивідуальні, домашнє кіно, дуже часто не наративні фільми, які створювалися з метою такою приватною, для того, щоб подолати час, зафіксувати важливий момент з життя. І тут поширеними сюжетами, власне, були зйомки дітей, зйомки відпочинку, подорожей, весілля. І, по суті, ця конвенція, ця конвенційність цих таких практик масових приватного використання кінокамер, вона великою мірою збігається з тим, що відбувалося всюди, в цілому світі, коли люди фіксували і знімали своє приватне життя. Отож, на завершення, яким чином зникає і, по суті, занепадає ця технологія? Тут варто наголосити, що було кілька чинників. І одним з найважливіших було поява альтернативи, поява нових технологій, зокрема відео. Велика кількість споживачів кіноплівок, а йдеться не про приватне використання, а про інституційне, тому що в другій половині ХХ століття телебачення активно використовує і закуповує 16-мм кіноплівки.
кіноплівки і кінотехнологію починають активно також використовувати в наукових цілях різні наукові інституції, які також закуповують дуже багато матеріалів, як і в Радянському Союзі, так і на Заході. Тобто це була така спільна риса, було велике замовлення і великий попит на ці матеріали. І після того, як з'являється технологія відео, яка є дешевшою, простішою, зручнішою, особливо для такого утилітарного використання, воно починає витісняти і поступово до кінця ХХ століття об'єми виробництва кіноплівок починають зменшуватися, і також з'являються відеокамери, які можуть служити приватному використанню, які також стають новою мрією для кіноаматорів. В радянському випадку ці всі процеси ще й збігаються з самим розпадом Радянського Союзу, коли підприємства починають переорієнтовуватися на ринкові відносини, переживають дуже велику економічну кризу, підтримувати дозвілля і це організоване аматорство, яке було в Радянському Союзі, стає абсолютно невигідно і недоречно. А самі кіноаматори мріють, звичайно, про цю омріяну, нову, суперсучасну відеокамеру. І яскравим прикладом цього є, як змінювалися обкладинки кіножурналів чеських, які називались «Фільм аматорський». Їх виписували кіноаматори, зокрема, до Львова. І у Львові також в приватних таких збірках збереглися такі журнали. І з 1987 року журнали «Фільм аматорський» змінюється назва на «Фільм аматорський, а відео», а пізніше «Фільм плюс відео». А ще пізніше, вже в 91-му році, на обкладинці великими літерами написано «Відео», а плюс «Фільм». Таким чином змінюється ця назва, а на обкладинках часто фігурують, власне, нові сучасні відеокамери. Ті, хто знімали кіно аматорське, довикористовують свої якісь запаси протягом 90-х років, але загалом таким чином ця практика починає занепадати, а нові медіа, власне, нав'язують новий абсолютно підхід, новий спосіб стосунків між людьми, новий спосіб зйомок і взаємодії з цією технологією, оскільки, наприклад, на відміну від кіно, відео передбачало набагато довшу тривалість зйомки, можливість тривалішої зйомки, можливість синхронного запису звуку. Однак було набагато складнішим і означало зовсім інші підходи в монтуванні. Тому що якщо плівки аматорські вони склеювалися, то на відео це, напевно, потрібно було кілька камер, магнітофонів для того, щоб переписувати, для того, щоб змонтувати сюжет, що означало, що в таких домашніх умовах це складніше. Крім того, що це було набагато дорожче, а технологія відео, звичайно, була закритою. Це означає, що якщо хтось дуже хотів, і там, як Георгій Котельніков в 50-х роках зробив свою камеру, то зробити свою відеокамеру – це вже було не такою простою справою, оскільки воно передбачало набагато складніший процес, ця електроніка передбачала для виробництва. Ще одним таким важливим моментом, який пов'язаний із різницею, це є перегляд і проєктування. Якщо кіноаматорський фільм передбачав перегляд на екрані і проєктувався з проєктора, особливо якщо йдеться про огляди кіноаматорських фільмів, якісь публічні, чи в рамках кінофестивалів для кіноаматорів, то відео вже, по суті, такої можливості не було. Відеопроєктори існували, але, в принципі, ця технологія поширилася більше в напрямку, власне, відеомагнітофонів і телевізорів, які переглядалися приватно вдома. Таким чином, ми розглянули деякі основні аспекти політичні, економічні, соціальні, технологічні, які пов'язані з явищем кіноаматорства. Вони багато в чому, як ми побачили, обмежували кіноаматора, але також створювали певні рамки і певні можливості, в яких, власне, реалізувалося це явище, яке, не побоюсь цього сказати, слово було таким унікальним, по суті, від 20-х років, коли воно набуло масового характеру, до 90-х, коли воно вже занепало. Це можна назвати таким класичним періодом кіноаматорства. Хоча аматорів вважали в певному сенсі вільними, тобто що аматорство давало свободу вираження і незалежність від, наприклад, професійної кіноіндустрії, але разом з тим ці фактори вони встановлювали якісь свої обмеження. Чи це обмеження технології, чи це обмеження, наприклад, політичні, чи, наприклад, економічні. Тому що, звичайно, що аматорські фільми були зазвичай малобюджетними. Наскільки вільними були кіноаматорами, це питання залишається риторичним. І
Ставлячи таке питання, потрібно підходити окремо до кожного прикладу, до кожного фільму чи випадку з практикою окремих авторів. Однак завжди потрібно мати на увазі про ці такі великі зовнішні чинники, які також впливають і взаємодіють, і визначають, що виходить в результаті.